перший серйозний турнір для юних спортсменів ФК Львів. Вихованці Михайла Луцишина 2007 року народження повернулись із Польщі, де зуміли вибороти почесне друге місце. Діти набрались гарних вражень та нового досвіду. Поспілкувалися з ними і наші журналісти. У містечку Пшеворськ відбувся футбольний турнір для дітей 2007 року народження. У ньому взяли участь і гравці футбольного клубу «Львів». Турніри приймало 8 команд, також наші дві команди було ФК «Львів-1» і ФК «Львів-2». Ми там грали кожен з кожним, тобто кожна команда мала по 7 ігор. В колову систему визначали переможця. Зіграли, перша команда зайняла друге місце, на очко відстала від «Сталі» «Стальова Воля», то кажуть, що чемпіон Польщі. А друга команда зайняла 5-6 місце, ну там порівну очок. Грати було нелегко, адже за кордоном юні футболісти змагаються за іншою схемою. Якщо у нас 8+1, то європейці грають 6+1. Відповідно, змінюються деякі правила, та й звикнути дітям нелегко. Тому, аби звикнути, хлопці провели дві товариські гри з командами із Польщі. Дуже класний був турнір, ну сильні були дуже команди, але ми зайняли друге місце. Нам трошечки не вистачило, забили 2 гола, але не зарахували. Турнір був дуже класний. Сильні були команди. Ми говорили, треба вигравати. Тут по 12 хвилин, то дуже швидко все. Треба, якщо забивають гол, треба дуже швидко забивати гол. Емоції вирували у всіх. Гра була принциповою. Львів'яни з усіх сил намагались вибороти першість. Проте у фіналі їм забракло всього лишень одного очка. І вони поступили з господарем поля. Турнір був дуже хороший, сильні команди. Важко було грати, але чуть нам не вистачило до першого місця. Але друге місце – дуже добрий результат. Ми задоволені турніром. Ми навчились трохи грати з сильнішими командами, навчились грати не проти слабших, а важче було грати, десь у відбор вступати і забивати голи. Гравці футбольного клубу «Львів» мали чудову групу підтримки. З ними їздили батьки. Вони розповідають, що інколи переживали за дітей набагато більше, аніж самі футболісти. Наша команда минулими вихідними їздила на турнір, який відбувся в містечку Пшеворськ в Польщі. Ми дуже задоволені, багато емоцій було як дітей, так і батьків. Їздили з дітками група підтримки, досить велика потужна група підтримки батьків. Нам все сподобалося, організація особливо дуже гарно, поляки нас приймали. Через кілька тижнів футболісти планують продовжити подорожі за кордон і знову поїхати до Польщі, щоб провести матч і все ж таки здобути перемогу. А після цього з вересня на дітей чекає активне футбольне життя на різноманітних цікавих турнірах.